Прем'єр-міністр Володимир Гройсман анонсував перевірку всієї державної вугільної промисловості і заявив, що у нього є багато запитань до управління шахт. Про це він сказав на засіданні Кабінету міністрів сьогодні. У мене є небезпідставні дані про те, що не все доходить там до бюджету і не все доходить до шахтарів, сказав він. За словами прем'єр-міністра, зараз проблема у вугільній галузі полягає в собівартості продукції, тобто на державних шахтах продукція виробляється дорожче, ніж вона коштує. І вже зараз з нами на зв'язку є Олександр Охрименко, економічний експерт. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора. Давайте поговоримо про заяву Володимира Гройсмана. Він говорить про те, що собівартість тієї продукції, яку виробляють державні шахти, є, власне, більше, ніж вона коштує. Ну, могли б от ви пояснити, чим викликана ось така ситуація? Дійсно має місце. Це викликано тим, що, ви знаєте, у нас дуже багато є старих шахт, де все вже якби використано. І фактично їх треба зупинити. Але ви самі розумієте, виникає запитання, що робити з людьми. Тому ці державні шахти якби підтримують, але виникає така проблема, що собівартість здобутку вугілля вища, ніж ціна на світовому ринку. Тобто, дійсно, на сьогоднішній момент, якщо ви, наприклад, купите вугілля за кордоном, завезе, я говорю навіть в Канаду, завезете в Україну, то виходить дешевше, ніж вугілля, яке відбувається на території, в даному випадку, України. Але ще раз повторюю, закрити шахту, да, там дійсно вони старі, але щоб закрити, виникає запитання, що робити з людьми. Оце питання не вирішує уряд. І на сьогоднішній момент пан Гройсман говорить, ну от є проблема. Є, тим більше вона дуже стара проблема. А що зробив уряд, щоб цю проблему вирішити? Крім того, що він анонсував, що да, дійсно, збитки. Ми і так знаємо, що да, старі шахти збитки. Ну тут, можливо, постає питання модернізації ось цих шахт, так, які працюють вже більше 70 років деякі. Ні, модернізація вже неможлива, зразу говорю, їх тільки закрити. Дивіться, там проблема полягає в тому, що там навіть вже нема самого вугілля. Тобто, там, ну скажімо, з точки зору от фізики, математики, технології, там вже нема чого робити. От така ситуація. От скажіть, будь ласка, пане Олександре, за вашою оцінкою, наразі от в Україні наскільки великий вугільний потенціал, так, ну і зокрема у зв'язку з тим, що частина України є окупованою? Можливо, є сенс розробляти нові якісь родовища вугільні? Ну, на жаль, в Україні час добутку вугілля пройшов. Ну, я, звичайно, не сам великий фахівець, але був час, ну, спілкувався з фахівцями, вони мені пояснили, що на сьогоднішній момент в Україні вже немає нових родовищ. Є такі родовища, які більш-менш ще можна використовувати. Ну, вони теж пояснювали, там назви називали. Тобто, так, є на сьогоднішній момент на території України, і там якраз шахти є. І там собівартість більш-менш. Але, говорить, це все, що залишилось. Але дуже багато старих, так сказати, залишків вугілля там вже робити нічого. От така ситуація. Зрозуміла ваша думка. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру та висловились. Нагадую, що з нами на зв'язку був Олександр Охрименко, економічний експерт.